Можем в Ваканду пойти. Холодні світанки на моранку, запорожний шлях, на серці туга, у погляді вдома, колісно уходить, все дай відтому, то відходи, все дай далеко, над нами у небі, то дощ от розберега. Тиші в дорозі, ми готуємо набої, та колись наші танки все ж дійдуть до Джанкоя, колись наші танки все ж дійдуть до Джанкоя. Дійдуть до Джанкоя, кожен хто. Купався у Дніпровській жовтій воді, хто знає її запах, хто купався у Чорному морі. На заході сонця, де вільні степи, нам пісні співають невідомі птахи. Палає край неба, на тобі є рівень, і військо входить, все далі на південь. Ми з військом ходим, все далі і далі, а мила сумує, чи живи я не знає. Ти вибач, кохана, що взявся за зброю, та колись наші танки все ж дійдуть до Джанкоя. Колись наші танки все ж дійдуть до Джанкоя. Джанкоя, колись наші танки дійдуть до Джанкоя. На сході палає, на півдні палає, коли повернемось, того я не знаю. Ми добре навчились, тримаємося строєм, і тому наші танки все ж дійдуть до Джанкоя. Хто знає, як вона пахне? Все ж дійдуть до Джанкоя. Хто знає, як смакують маковиці у Прикарпатті? Хто знає на вкус хто знає на вкус солену воду Чорного моря? Хто шанує запах жовтого Дніпра? Ніколи не забуде. Звідки він? Де б він не був? Я поламаю усі ваші стереотипи. Європейське суспільство можна зрозуміти, тому що з
сам таким був, що кров ллється десь там, але іменно це і грає на руку загарбникам, що люди сплять у несвідомості, линуть. Вони думають, що це війна не їх, що їх туди вмішують, чи що. Вони не розуміють, що вони стоять на черзі, що то на них напали. Поважає сила силу, поважають всі нагадки. Раніше для мене патріотичні пісні чи українська мова. Про це говорилося, але це не відчувалося. Чому це так важливо? Чому це так важливо стало? Не вірилось. Казалось, кому ви потрібні? А оказалось, що ще як потрібні ці паразити, скинуть маски. Так, як мінімум зараз мусить бути ясно. Вас є день первикель поехин дискуссионен и цара вагентне перфриден und es bringt nichts. Ihr werdet angegriffen. Ihr werdet damit raubt zu Putins nichts stoppen. Und ihr tut ihn nur damit stärken. Wie wollt ihr danach in die Sauna ohne Handtuch gehen? Wissen Sie nicht, wie dann alles euch aufgezwungen wird? Wird Butcher überall sein? Ich dachte früher auch immer, ja, die Ukrainer reden so böse über die Russen. In Wirklichkeit ist es so. Man kann mit denen nicht leben. Wir sind heute in anderen Welt, wo es gibt Gesetze, wo es gibt Menschenrechte. Und dort ist es so, dass sie wollen, dass alle von denen Angst haben. Die halten DDR, Ostdeutschland, ganze Baltikum für ihres Land, dass sie befreien. Ein totalitärer Staat, totalitäre Diktatur. Genau so wie früher. Keiner hat gedacht, dass sowas möglich ist. Es ist nun mal möglich, weil wir so sind. Weil wir schlafen, wir denken, das ist alles vorbei. Aber dann wachen wir auf, sind wir schon auf heißem Brat. Слава Україні! Віримо у Збройні Сили! Слава нації! Смерть ворогам! Спокійного сну павшим героям! Золота четвірка героїв! Всі, кого останні ми бачимо останній час у телевізорі, розстріляний герой Олександр Марцинкевич. Четвірка героїв. Аполлон, Михайло, Святоша, Тарась.
Тяпа, його екіпаж, танкіст. Я дивився про нього раніше, зараз його вже нема. Да Вінчі, Коцюбайло, герой України. Навіть міністр оборони, і президент, і усі були на Хрещатику, і на Майдані всі хоронили з почестями. Ви всі, хто кожен день там робить це, ви усі герої, кого не знають, кого не замічають, хто не такий медійний, хто робить свою справу кожен день. Низький уклін. Героям слава!